На телеканалі «Лтава» час кременчуцьких новин. Вітаю. Городяни скаржаться на галасливі ресторанні гуляння. Кременчуцькі учні підуть до школи 2 вересня. Влаштувати маля у дитсадок можна буде, не виходячи з дому. Про все це далі у випуску. Кременчужани стали більше скаржитися на роботу закладів ресторанного бізнесу. Причому таку тенденцію можна назвати сезонною, кажуть правоохоронці. Зазвичай саме влітку громадяни найбільше нарікають на порушення режиму тиші в нічний час. Сьогодні у виконкомі посадовці комісійно розглянули такі звернення. Для ефективного вирішення проблемних питань на нараду запросили і власників об'єктів громадського харчування. Докладно розкаже Олександра Демиденко. В рейтингу правопорушень, що їх реєструють в закладах ресторанного господарства – крадіжки, бійки, порушення тиші. За високий рівень шуму – це вина керівництва закладу, а от поцуплені гаманці та мобілки – злий умисел крадіїв. Бійки ж зазвичай провокує зловживання спиртним, зазначають міліціянти. Півроку тому правоохоронці рекомендували обладнати торгівельні об'єкти системами відеонагляду та кнопками виклику міліції. На жаль, відгукнулись далеко не всі власники. На сьогоднішній день у нас на це відгукнулось тільки такі заведення, як Оріх, які повністю необхідно відеонаблюдення, оставили всі дані нам цей відповідь. Потім Арарат, і плюс він увеличив охрану. Ахтамар є з охраною, з повним відеонаблюдінням, з тими місцями нахождення, де у нас є. Всі інші практично проігнорували нашу, можна так сказати, просьбу о безпечності своїх робочих. Встановлення систем безпеки в барах і ресторанах – це необхідність, вважає віце-мер Андрій Погрібний. Понятно, люди відпочивають. Кому-то весело, кому-то чересчур весело в заведенні. Але все-таки для міліції, вже просили много разів, облегчити потрібну роботу, встановити камери відеонаблюдення, і самим буде безпечніше, і міліції проще потім працювати. В кінці кінців, це все одно приведе до порядку в заведенні. Власник кафе «Ахтамар» говорить, і систему відеонагляду встановив, і служба охорони працює, та проблем все одно вистачає. Коли до нас приходять люди, неопрятно випивши з ближайших кіосків їх дворів, охрана його не допускає. І все, от там і починаються всі такі возмущення і драки, і кидання. У нас працює 8 охранників, 6-8 охранників, тривожна кнопка. В міліцію обращаємося через день, в будь-якій ситуації стараємося не сам рішати. Ну, не все від нас залежить. У нас і основні проблеми з тим, що возле барної стойки у нас, якщо людина зі разу випивши, бармени не відпускають спиртне. І вони кидають наших барменів що угодно. А от проблемою для посадовців і мешканців міста є такі заклади громадського харчування, які не тільки порушують шумовий режим, а взагалі працюють, так би мовити, нелегально. Адже ані дозвільних документів не мають, ані ліцензій на реалізацію алкогольної продукції. Йдеться про «Сідьмой причал» і «Суши весла». Мы не можем разрешить такому заведению работать в нашем городе. Ну, слушайте, завтра придет еще четвертый кто-то директор и скажет, что я же тоже недавно пришел, и мы не успели еще познакомиться, я вам ничего не обещал. Нам не надо ничего обещать, мы в этом году по вашему заведению... Ну, 6 обращений – это то, что только на музыку жалуются, не говоря о тех там драках, которые происходят. Но я даже это все убираю в сторону, даже идеально там бы все было. Но не имеете права вы работать с отсутствием документов. А что говорить о заведениях, которые имеют все документы и там 2 раза пожаловались на музыку, которая у них громкая играет? Ну, мое предложение все-таки этот вопрос уже поставить в нем точку, вынести решение исполкома, запретить работать этому кафе. Члени комісії також погодили режими роботи місцевих закладів торгівлі і харчування, вказали підприємцям на наявні недоліки та визначили строки на їх усунення. А наступне засідання комісії відбудеться вже у вересні. Нещодавно на Крюківському вагонобудівному заводі відбулися одразу 3 конкурси. В усіх 3 перемогли дівчата. У чому саме стали кращими представниці прекрасної статі і про жіноче лідерство взагалі – далі Ірина Скрипачова. Сьогодні ми переживаємо новий виток жіночого руху та вибуху жіночої енергетики в усіх сферах людської діяльності. Тепер своїм розумом, натхненням, щирістю та любов'ю жінка зможе виправити усі помилки, які тисячоліттями робили чоловіки. Яка вона сучасна жінка-лідер?
Робота, навчання, захоплення, конфліктні ситуації – все разом дає змогу людині розкритися, виявити своє «я». Якщо жінці дати можливість правити, тоді на землі людям стане набагато легше жити, бо для народу найголовніше – мир і спокій. Нещодавно на ПАТ «Крюківський вагонобудівний завод» відбувся конкурс «Краща молодіжна організація», «Кращий молодіжний лідер» та «Керівник майбутнього». Переможниці – дівчата. Гарні, щирі, розумні, впевнені, активні. Віталіна Скрипачова лише рік на посаді молодіжного лідера проєктно-конструкторського управління і одразу дві відзнаки. Перше місце як лідеру, друге місце – очолюваній організації. Вона запевняє, якщо б не остання, не бути їй лідером. І що працювати легше все ж таки з чоловіками. Стати лідером вирішила, тому що почувствувала всі такі сили і вирішила себе перевірити в цьому. Об этом ні капельки не жалію, тому що ніскільки це... по апатитам, как сказать, реализовала мои амбиции, а сколько все-таки наладилась связь с коллективом, с молодежным, и ты почувствовала себя совсем в другом образе. Много друзей появилось, много единомышленников, которых так не хватает сейчас. Ты в семье лідер? Ні, то в сім'ї демократія. Орієнтація на молоді сили – один із пріоритетних напрямів розвитку ПАТ КВБЗ. Сьогодні на підприємстві працює більше 4 тисяч молоді, що складає майже половину від загальної кількості всього персоналу. З них більше 1000 інженери, близько 3000 – робітничий клас. Ще у 2004 році президент концерну Володимир Приходько затвердив програму організації молодіжного руху. Відповідним наказом було створено відділ по роботі з молоддю. Важливу роль в успішній роботі молодіжної організації нашого підприємства та бажання молодих працівників брати участь у різноманітних заходах є, звичайно, підтримка з боку керівництва та профспілкового комітету. Будь-які ініціативи завжди знаходять розуміння, незважаючи на те, що зараз складний період для нашого підприємства і важкої промисловості в цілому. Приємно, що саме за діючого складу відділу по роботі з молоддю нам вдалося систематизувати і впровадити у роботу програму «Краща молодіжна організація», яка за 3 роки свого існування суттєво підвищила активність заводської молоді. Якою ж себе бачить так років через 10 переможниця конкурсу «Керівник майбутнього» Милослава Бабенко? Наверное, еще толком не смирилась с этой потенциальной должностью. Но думаю, в перспективе мы будем к этому стремиться. Как я буду развиваться дальше, честно, сейчас я не могу сказать. Я люблю что-то новое, какие-то экспромты. Що буде, то і буде. Окрім того, що заводська молодь спортивна, талановита, кмітлива, вона ще займається і добрими справами, благодійними. 16 тисяч гривень – такою була загальна сума, зібрана в рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Ми купуємо в дитячий психоневрологічний диспансер Славутич, ми купуємо канцтовари в початку року, уборка території в Славутичі, тобто це теж своєго роду акція. У нас дуже багато команд КВН, і ми хотіли б, щоб нас приглашали в городські... Тоже КВН. Молоді працівники – потенціал Крюківського вагонобудівного заводу. Їх основна перевага – енергійність, ентузіазм, відсутність звичних стереотипів у роботі. Сьогодні на щотижневій нараді активу заводу представляли нового голову Ради молодих спеціалістів Антона Зуєва. А Дмитра Філатова відзначили як кращого спортивного організатора. Такі молоді кадри має КВБЗ, такими кадрами пишається, на них сподівається. А за справжнім жіночим лідером завжди стоять справжні чоловіки. Кременчуцькі учні підуть до школи 2 вересня. Свято першого дзвоника в нашому місті перенесено з неділі 1 вересня на понеділок. Таке рішення міської влади кременчуцьким новинам підтвердили в міському управлінні освіти. При цьому з часом проведення урочистих лінійок мають визначитися самі навчальні заклади. Нагадаємо, близько тижня тому Міністерство освіти та науки рекомендувало українським школам, ліцеям, гімназіям та професійно-технічним навчальним закладам проводити лінійки та святкові заходи 1 вересня, а заняття починати наступного дня. 1 вересня стане знаковим для кременчуцької освіти не лише через День знань. З початку вересня освітній простір нашого міста стане частиною всеукраїнського, увійде до загальної інформаційної системи управління освітою ІСУО. Як повідомив головний освітянин міста Геннадій Москалик, наразі формується база даних «Школа і дошкілля». Остання має забезпечити прозорість влаштування дитини до дитячого садка. Про ці та інші переваги нововведення дізнавалася сьогодні Ніна Карпенко.
На думку освітянського очільника, портал «Інформаційна система управління освітою» – нагальна потреба часу. Адже ми живемо в постіндустріальному інформаційному суспільстві. Автоматизована система звітності стане доступна усім. Про загальноосвітні навчальні заклади міста, області, України, про кількість класів, груп, дітей, про профільність навчальних закладів захищеними залишаться лише персональні дані. Передбачено різні системи доступу, наприклад, керівника закладу. Він бачить і персональні списки педагогічних працівників, учнів, їхні там адреси домашні, перехід з класу в клас, місце проживання для чого? Для того, щоб знати територію проживання учня. Наразі формується база даних дошкілля, а вже з 1 вересня розпочнеться реєстрування дітей закладів дошкільного виховання в електронному вигляді. Як запевняє Геннадій Москалик, повинен зникнути ажіотаж при оформленні дитини до дитячого садочка, а кожен з батьків зможе зареєструвати дитину, не виходячи з дому. Щоправда, потрібно дати згоду на введення в електронну базу персональних даних та назвати номер свідоцтва про народження дитини для її ідентифікації. Всім видна черга. Батьки зможуть зайти в свій персональний кабінет на цьому сайті і побачити, в якій послідовності вони знаходяться, ця черга. Тобто буде все відкрито і прозоро. Вони можуть вибрати дитячий садочок, який ближче, побачити, де більше вільних місць. Батьки, діти, яких мають пільги, теж будуть позачергово зараховуватися. Це все програма ця передбачає. Батьки, які вже подали заяви до дошкільних закладів, можуть не хвилюватися. Їхніх дітей, завідуючи дошкільними закладами, зарахують автоматично. Хто не записався до 1 вересня в керівника навчального закладу, тому необхідно це зробити з 1 вересня в електронному вигляді. Електронна реєстрація унеможливить зловживання та забезпечить прозорість зарахування дитини до освітянського закладу. І про спорт. Завтра, у середу, о 18-й годині Кременчуцький Кремінь на власному полі прийматиме Тернопільську Ниву. Наші земляки зіграють поєдинок попереднього етапу розіграшу Кубку України з футболу 2013-14 років. Суперник добре відомий і принциповий для кременчужан, адже саме тернопільська команда минулого року вибила Кремінь на стадії 1/16 розіграшу із боротьби за почесний трофей. Тоді підопічні Юрія Чумака поступилися 0-2. Сьогодні наша команда під проводом Сергія Свистуна здаватися без бою не збирається. Тож уболівальникам варто прийти на стадіон і підтримати Кремінь. Більше знає Дмитро Демиденко. Кременчуцькі уболівальники з нетерпінням очікували тієї гри минулого року і вже робили прогнози, з ким зведе жереб підопічних Юрія Чумака на наступній стадії розіграшу Кубка України. Поразка у поєдинку з Тернопільською Нивою навіть не розглядалася як варіант. Всі були впевнені, суперник прохідний, а даремно. Керманич гостей Ігор Яворський привіз на виїзд оптимальний склад. Команда нещодавно підсилена гравцями першолівого бурштинського «Енергетика» з досвідченим форвардом Тарасом Кабановим, який свого часу грав у прем'єр-лізі, просто не могла подарувати господарям легку перемогу. І не подарувала. Більше того, тернополяни дуже пристойно провели двобій, грамотно захищаючись, організовували гострі контратаки, під час яких нашим захисникам дуже важко було боротися з високими та міцними нападаючими Ниви. Одна з таких атак вже на 8-й хвилині зустрічі призвела до гола. Подача з флангу знайшла у штрафному майданчику покинутого захисниками Кременя Тараса Кабанова. І той абсолютно спокійно, на досвіді, переправив м'яч у ворота Андрія Олійника. Гості повели 1-0. Щоправда, і кременчужани мали нагоди забити, але не поталанили Вадиму Барбі. Його удар заблокував захисник Ниви. Далі гірше. В одному з ігрових епізодів травму отримав голкіпер Кременя Андрій Олійник, і Юрій Чумак був змушений замінити його на Віталія Прокопа. А на 29-й хвилині матчу досвідчений нападаючий гостей Тарас Кабанов ще раз довів свій клас. Він вдало підставився під Андрія Бацулу, і останньому нічого не залишалося, як порушити правила. 11-метровий філігранно виконав Юрій Войтович. 2-0. У другому таймі наші земляки кинулися відіграватись. Моменти мали Роман Куняв, Сергій Ївлів, Дмитро Гордієнко та, на жаль, кременчужанам або ж бракувало влучності, або ж голкіпер гостей Андрій Новак вдало обирав позицію на лінії воріт. Юрій Чумак похвалитися своїми підопічними після тієї гри аж ніяк не міг. Всі прекрасно бачили, скільки ударів нанесли ми, скільки ударів наніс Тернопіль. Але, як говорив один мій хороший знайомий, футбол грають на голи, а не на моменти. И то, что у нас Гордієнко с 5 метров не забил, Кругляк с 3 метров не забил, то, что мы Барба 3 раза не успел замкнуть дальнюю штангу.
Нереалізація моменту привела до того, що ми вилетіли із кубка. Сьогодні тернопільська Нива не менш серйозний суперник. Тернополяни серед лідерів першої ліги. Разом з футбольним клубом Миколаїв на третій сходинці турнірної таблиці. Щоправда, Тарас Кабанов Кременю вже точно не забиватиме. Він залишив команду. Натомість клуб підсилився кількома гравцями. Півзахисником Ігорем Малишем, голкіпером В'ячеславом Базилевичем та двома нападаючими – Сергієм Загинайловим і Сергієм Шестаковим. Всі вони до цього виступали за різні команди першої ліги. А ще футбольний клуб «Нива» уклав трудову угоду з добре відомим кременчуцьким вболівальником Андрієм Кругляком. Нагадаємо, футболіст виступав за Кремінь у минулому сезоні. Але ж і кременчужани сьогодні не хлопчики для биття. Команда під керівництвом головного тренера Сергія Свистуна перейшла на якісно новий рівень гри. Стала діяти більш конструктивно та тактично грамотно. Нарешті стала забивати. Якогось особливого режиму підготовки до поєдинку з Нивою, за словами Сергія Свистуна, тренерський штаб Кременя не обирав. Готуватимуться наші футболісти у звичайному режимі. У фіналі випуску про погоду у Кременчуці на завтра, 7 серпня. В день синоптики прогнозують короткочасний дощ. Денна температура повітря – плюс 28-30. Вночі – 19-20 градусів тепла. Маєте цікаву для всього міста новину – телефонуйте до нашої редакції, номер на екрані. І дивіться наступний випуск кременчуцьких новин завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Побачимося!